Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкарубська. Традиційно по вівторках о цій порі ми зустрічаємося з освітянами нашої області. Сьогодні в нашій студії Казькова Ганна Леонідівна, заступник директора Департаменту освіти, науки та молоді обласної державної адміністрації. Доброго дня. Добрий день. Ганна Леонідівна, сьогодні в нас розмова така, з одного боку, нібито серйозна, так, ми будемо говорити про серйозні речі, але я хочу налаштувати наших глядачів, що дуже багато корисної інформації можна дізнатися з нашої з вами розмови, тому що те, що стосується взагалі нашої освіти, освіта – це наші діти, тому онуки деяких, хто сьогодні біля екранів, тому я думаю, що варто прислухатися. Проанонсуйте ті питання спочатку, які ми сьогодні будемо обговорювати. Ну, це такі актуальні питання, які сьогодні, наприклад, хвилюють випускників. Що таке, що собою являла вступна кампанія 2015 року, на що налаштовуватися наступного року. Далі, батьки дітей, які навчаються в 4-7 класі, хвилює, коли ж будуть підручники. Наступний момент цього року навчального буде поєднання ДПА і ЗНО. Чи виграємо, діти відграють від цього, чи взагалі їм якась шкода буде завдана психологічно в цьому напрямку. І взагалі, чи треба реформувати освіту, і що саме спонукає сьогодні говорити про перебудову, розбудову деяких процесів і реформування. І я думаю, що якщо будуть дзвіночки і нам запропонують ще якісь цікаві питання, ми з задоволенням їх обговоримо або скоригуємо плани на майбутнє, да? про випуски телевізійні. Дякую за анонс. Отже, шановні глядачі, якщо ви хочете дізнатися, як, коли будуть підручники для 4-7 класів, або чим буде відрізнятися державна підсумкова атестація та за незалежне оцінювання знань в цьому році, в 2016, то залишайтеся з нами, обов'язково про все дізнаєтеся. А тепер поступово. Отже, про підсумки вступної кампанії. Отже, сьогодні ми вже можемо впевнено про це говорити, тому що ви працювали, зібрали всі матеріали з цього приводу. Отже, чим відрізнилася ця вступна кампанія і про що сьогодні вже можна сказати? Точно? Ну, по-перше, ця вступна кампанія була дуже напружена в зв'язку з тим, що вже який рік поспіль функціонує єдина державна база закладів освіти. І дипломи, які видавалися, видавалися саме цього року через ЄДБУ. І пізніше почалася вступна кампанія. Це визвало певну напругу з прийняттям документів. Значить, які підсумки і уроки зробили міністерство з цього? Є зараз вже проєкт умов вступу на наступний рік. Наступного року подання заяв буде тільки в електронному вигляді. Тому я звертаюся до батьків. Не витрачайте зайві кошти. Не треба їздити в 5 вузів чи в 3 вузи на 5 спеціальностей, як ви там обираєте. Все можна сьогодні буде зробити по електронній програмі електронного вступу. Це по-перше. Тому тут є диплом, атестат, він зафіксований в ЄДБУ. І тут же ця же програма дає нам реєстрацію заяви. Наступний момент, який би був дуже складний вступній кампанії. Якщо минулого року були 3 хвилі, як і попередні роки, і люди знали, що списки просуваються, ти бачиш себе по рейтингу, ти попадаєш чи не попадаєш на місце з державним замовленням. Цього року був інший підхід, були пріоритети. При вступі на ту чи іншу заяву, вступники писали, яке місце в пріоритеті займає та чи інша спеціальність. І вже звертаючи увагу на ці пріоритети, вузи телефонували і пропонували привезти оригінали документів, якщо були надані копії. А взагалі краще було подавати спочатку копії, щоб потім зорієнтуватися. І тут деякі вузи побачили, що можна раніше зателефонувати, а можна не своєчасно зателефонувати. Розумієте, неможливо когось сьогодні звинувачувати в корупції або якоїсь бездіяльності, але були моменти, де діти нам телефонували, батьки телефонували, і ми навіть не знали, як скоригувати і вплинути на цю ситуацію. Знову ж, такого не буде наступного року. Буде рейтинг, ну, за проєктом, може, ще буде все скориговано, да. Взагалі буде одна хвиля. Тобто вже по рейтингу буде видно, хто зарахований, хто не зарахований, а далі вже буде, скажіться, тому... У мене таке питання, знаєте, можливо, більшість батьків, так, в кого діти будуть поступати, вони
не особливо прогресивні в плані електронного інтернет-зв'язку, да. І, можливо, вони не довіряють. От, а чи точно, як можна буде точно дізнатися, що ваша заява прийнята? Ой, це буде ну якась... тут взагалі це без проблем. Є вже декілька років програма «Конкурс», інформаційна програма «Конкурс», яка при Міністерстві освіти бездоганно працює і цілодобово. Ви заходите на сайт цього університету через програму «Конкурс» тільки, скажіть, знаходите себе, і ви бачите, що ваша дитина займає таке-то рейтингове місце, і чітко видано, там з таблиці видно, що подано. Чи є якісь пільгові умови, що там подано, диплом чи атестат, диплом має на увазі ПТНЗ, наприклад, або коледжу, університету, тобто училищу. Все чітко видно, можна зайти за попередні роки в будь-який університет, на будь-яке прізвище, на будь-яку спеціальність і подивитися. Вона не закривається навіть тоді, коли немає вступної кампанії. Угу. Тому тут можна бути, і крім того, я хочу сказати, що кожен виш, значить, зобов'язаний протягом доби, тобто ви подали о 5-й, о 6-й годині перед закриттям роботи сьогодні прийомальної комісії, але до 24-ї години прізвище дитини вже попаде в програму конкурс. Тому угу. тут можна не хвилюватися. Не варто переживати. Не варто переживати, да. І, до речі, треба ж сказати, як це чисельно виглядає, так. Правильно, да. Ну, от, наприклад, у нас всього ліцензований об'єм, значить, на перший курс становить 26990 місць. Із них за державним замовленням 5209, це якщо з першого по четвертий. А поступили у нас 18655 на перший курс, це ВНЗ 3-4, інститути, університети. Перший-другий 8335. Тобто бачимо, що в цілому десь 17 тисяч із 26, тобто ліцензований обсяг дозволяв. Менше, а подано заяв взагалі було 28221. Журналісти запитують, це багато чи мало? Це ніяк. Хтось мог подати на одну спеціальність, яку собі хтось обрав, і знав, да, і знав, що в нього є сказати, високі бали, він має шанс пройти. Угу. А хтось подав на 3, на 5 спеціальностей. Тобто із 15 можливостей кожен вибирав так, як він вважав. Тому це, чесно, нам не про що не говорить. Згадали цю тему і згадали слово журналісти. Хотілося б задати питання попутне угу. до цього. Зараз дуже часто на сайтах, в інтернет, сайтах uh-huh. з'являється інформація про те, що Миколаївщина не є привабливою для молоді, і молодь покидає Миколаївщину. Чи згодні ви з цим, і як до цього ставитеся? Як патріот свого міста і своєї області, я ніколи не зможу погодитися з такою тезою. Ви знаєте, у нас скільки дітей випускається з червоними дипломами, скільки дітей працює вже починаючи з третього курсу. Сьогодні кожен із університетів 3-4 рівня акредитації, особливо державних, я можу навести, коли вже співпрацюють з конкретними підприємствами і мають змогу працевлаштуватися за спеціальністю. І це ті випускники або навіть студенти, які навіть і не планують звідси від'їжджати. Але в нас є перелік певних спеціальностей і професій, якщо говорити про ПТНЗ, в яких немає в області. І якщо дитина обрала цей шлях, ну, наприклад, людина хоче себе реалізувати в маркетингу, в піар, або бути шахтарем. Угу. Да. І або немає. Геологом. Або геологом. І немає цього в місті. Чому це він повинен свої інтереси підпорядковувати, да, впливу соціуму? Він обирає там, де він може бути успішним. Але ми при цьому чекаємо його, щоб він приїхав в нашу область і розвивав його. Тут можна з чимось погодитися, з чимось погодитися, наскільки привабливі ці умови. Мені дуже подобається зараз співпраця з роботодавцями. Наведу приклад. Підприємство «Нікатера» запропонувало департаменту освіти співпрацю і нашим вишам 3-4 рівня акредитації реалізувати проєкт по стажуванню студентів на підприємстві з подальшим їх працевлаштуванням. На цьому самому підприємстві. На цьому самому підприємстві. Як ви розумієте, висока заробітна плата, міжнародний ринок праці, на якому є діє підприємство. Причому вони нам запропонували умови цього конкурсу, щоб визначати студентів. Навіть родину, яка буде в відділі кадрів працювати, займатися цим, ми повинні рекомендувати, кого вони візьмуть на роботу, щоб тільки здійснювати цей зв'язок з вишами. Угу. З вишами.
Скажіть, будь ласка, це не є привабливим? Це дуже привабливим. А сьогодні вони з 25-м і 1-м училищем, які поруч знаходяться, вже не перший рік працюють і працевлаштовують саме випускники професійно-технічних навчальних закладів. Тобто дитина йде не просто вчиться, а вчиться на перспективу. Так, да, да, да. І ви розумієте, от у мене 3 тижні тому була бесіда з головним лікарем нашої БСМП. Він знає, що на 7-му училищі готується сьогодні молодша медсестра, ну це як ми говоримо санітарки, да? Няня-гувернантка і так далі. Він говорить, я з нетерпінням чекаю, коли випуститься перший, це 30 осіб, я візьму всіх. Тому що мені сьогодні потрібно, щоб це були ввічливі люди, щоб вони професійно здійснювали догляд за хворим. Тому випускників з цього напрямку я всіх візьму, тому що я зацікавлений, щоб хворі отримували саме професійний догляд. Чому це не є привабливим? Але в нас немає медичного університету. Правильно? І якщо хтось цих дівчат захоче бути не просто санітаркою, а лікарем, да, то потім нехай поступає і повертається до області. Але я, наскільки я знаю, що управління охорони здоров'я дуже-дуже чекає, тому що в нас не вистачає кадрів в області. І наскільки я пам'ятаю, що біля 300 осіб, це вакантних місць лікарів, певно, з різного напрямку, в першу чергу сімейних лікарів. Тому ми чекаємо з нетерпінням, нехай повертаються до нас. Зрозуміло. Давайте повернемося до ДПА та ЗНО. Да. Ви анонсували, що якісь зміни з цього приводу відбудуться. Отже, раніше державна підсумкова атестація – це як була зрозуміла нам контрольна робота, так, по якій виставлялася, наскільки мені зрозуміло, як за рік. Випускний іспит. Випускний іспит. А незалежне оцінювання знань – це вже було кроком до вступу, ніби вступні іспити. Що змінилося з цього року? Значить, зміниться? В цьому році, наприкінці квітня, було об'єднане ДПА і ЗНО з української мови. Ну, це була як спроба подивитися, як експеримент, якщо хочете. Да. І показало, що більшість учнів написали це так, як вони і навчалися, що можна було від них очікувати. І наступного року міністерством вже нам запропоновано зробити комплексний об'єднаний ДПА і ЗНО із 3 предметів – українська мова, література, англійська мова і, залежно від напрямку, або математика, або історія. Що це дозволяє? Учні не готуються окремо до ЗНО, окремо до ДПА. Тому що коли розвели окремо ЗНО і ДПА, колись вони були об'єднані теж і у травні здавалися, складалися. Вчителі скаржилися, що діти не звертають уваги на деякі предмети, ігнорують ДПА і так далі. Цього року вони будуть об'єднані. Причому вибрані 3 базових іспити, які вони будуть одночасно і для атестатів, і для вступу. Тут, які є сьогодні такі міфи, такі є страхів деякого, да? Що англійську мову, особливо в сільських школах, не дуже якісні знання у дітей. Викладають. Давайте так, не викладають, а діти пізнають. Тому що сьогодні в дистанційному режимі можна навчатися, якщо тобі не поталанило з вчителем, або учитель не дає те, що ти вважаєш на будь-якому рівні, або конфліктна ситуація, ну, ніяк не складаються. Або відносини, не порозумілися. Не так? Порозумілися, так. Да. Сьогодні в заочному режимі, якщо ти хочеш навчатися, то це можна навчатися, да, можна підвищувати свій рівень, можна по суботах їздити, можна з репетиторами зв'язуватися, можна по скайпу спілкуватися. Ну, дуже багато технічних можливостей і не дуже дорогих. Тому якраз англійська мова потрібна буде тільки тим, хто потім буде навчатися, де потрібна буде іноземна мова. Якщо вона не потрібна, то якраз при вступі до університету або інституту цю оцінку будуть ігнорувати приймальна комісія. Тому тут треба спокійно до цього ставитися. І той, хто обрав собі якийсь професійний шлях, якусь спеціальність, сконцентруватися саме на тих предметах, які вам потрібні для вступу. Але при цьому не забувати, що університети, особливо національні університети, будуть мати право формувати свій список екзаменів, свої додаткові іспити. Особливо творчі, журналісти. Потрібно. Да. Особливо творчі, наприклад, на спеціальність дизайнер, наприклад, да? Або фізкультура і спорт, та ж іноземна мова.
Тому тут треба до цього бути готовими і знати про це. І я хочу попередити, що до 1 грудня вже на сайті кожного університету будуть прописані правила вступу, які вони навіть затвердять в міністерстві. От сьогодні з'явився проєкт умов вступу на рівні міністерства, проєкт умов, а там вже буде кожного навчального закладу, який вже буде затверджений в міністерстві. Тому вже сьогодні треба готуватися по тих предметах, які ви для себе вибрали. А у грудні ви можете чітко знати, що вам потрібно буде для вступу в 2016 році. І все буде зрозуміло, підготуватися. Да. Якщо є запитання, я, скажімо, запрошую зателефонувати нам. Готова в студії дати два телефони, по яких ви можете отримати консультацію. Ага. Да, це 37-92-99, це відділ вищої координації діяльності з вищою школою. І мій безпосередній 37-94-77. Ми готові відповісти на ці запитання. Якщо ми не знаємо на них відповіді і потрібно консультуватися в міністерстві, у вишах, ми це все зробимо. Ми жодного звернення не залишаємо поза увагою. А я нагадую нашим глядачам, що з нами сьогодні в студії заступник директора департаменту освіти, науки та молоді обласної державної адміністрації Каськова Ганна Леонідівна. І анонсована наша відповідь на питання про підручники. Отже, 4-7 класи, це гуділо і гриміло все, залишилося без підручників. Але, наскільки мені відомо, навчальний процес триває, так? Нічого не зірвалося, діти вчаться. І яка ситуація на сьогодні? І взагалі, що це за така ситуація? Чому вона так виникла, так? Ну, ви знаєте, ми всі бажаємо, щоб наша думка кожного була почута. Ми хочемо йти до демократії, але потім, коли ми це відчуваємо на собі, нам здається, що відбувається у нас гірше, ніж інколи. Да? Пояснюю, чому це склалося. По-перше, цього року міністерство вирішило відібрати саме ті підручники, які оберуть вчителі практики. Тому був створений репозитарій, були виставлені електронні підручники, і кожна школа мала зареєструватися. Це поза районо, поза облдержадміністрацією, тобто нами, департаментом освіти, напряму зареєструватися, і вчителі школи мали надати перевагу тому чи іншому підручнику. Розумієте? Це дуже великий об'єм роботи для міністерства і Інституту інноваційних технологій. По-друге, виникли проблеми з фінансуванням. Є офіційне звернення віце-прем'єра, є офіційне звернення міністра, заступника міністра. Вони розміщені на сайті міністерства, щоб батьки, діти, вчителі ставилися з розумінням до цієї ситуації, що в зв'язку з воєнними діями, які в державі, неможливо було спрямувати своєчасно кошти з державного бюджету на видання цих підручників. Що є для нас сьогодні спасінням? Поки у листопаді ми отримаємо підручники, тому що це на цю суму і тендери повинні були пройти, все, десь з листопада ми почнемо отримувати ці підручники. По-перше, коли проходив конкурс, абсолютно всі підручники були розміщені в електронному вигляді. Сьогодні кожен вчитель, діти як діти, не у всіх вдома є інтернет, але є інтернет у школі, да? Але у кожного вчителя є електронна версія підручника. Тому можна згідно з програмою скоригувати той навчальний матеріал, який був у попередніх варіантах підручників інших авторів, і цю тему викласти з урахуванням того, що викладено в новому підручнику. Тому за програмою спокійно можна йти. Це по-перше. По-друге, в міських школах, я знаю, кругом є інтернет, 100%, да? І у дітей багато є електронних носіїв. Тому це вже сьогодні можна йти за цими підручниками, не чекаючи друкованої версії. А по-друге, якщо ми сьогодні всі в чомусь себе обмежуємо, то я думаю, що ми і тут дочекаємося, і у нас діти будуть з підручниками. І ви знаєте, ще чому не можна було пустити через інше видання, закупити, так, да, частково через батьківські кошти. Тобто оці підручники будуть цього року видані, закуплені з урахуванням демографічної ситуації на ближчих 2 років. І потім вони не будуть в мережі, в книжкових магазинах, і не будуть покупатися, їх неможливо буде ніде придбати. Тобто врахована навіть кількість народжених дітей на ці роки. Так, розумієте? Але ж це ж таке стратегічне, це на три роки, да? А то і більше. Тому такий крок, певно, потребував більше часу. От так і така ситуація. Але, бачите, вона не така жахлива, як здається на перший погляд. Дякую вам за відповідь. І що стосується кількості дітей, які навчаються
в наших школах на сьогодні, так? Дещо збільшилась кількість дітей неповнолітніх, які проживають на території Миколаївщини, за рахунок переселення з областей, де проходить антитерористична операція. Що, скільки таких дітей прибуло в область, де вони розміщуються, і чи приступили вони до навчання, там, чи, чи пішли до дитячих садочків, адже дуже багато дошкільнят. Да. Ну, у нас на сьогодні навчається майже 1500 таких дітей. Це число досягало і 1650, ну, майже 1700. Да? Тобто ми можемо говорити, що порядка 300-200 дітей – це ті вже або є виїхали в інші регіони, або повернулися. Да? Ну, така ситуація. Значить, що я хочу сказати? Випускників у нас 5849. Це майже на тому рівні, яке було минулого року, трішечки більше. І поки ми відчуваємо ситуацію з демографічною кризою. Як говорять вчені, що буквально через 3-4 роки ми вже будемо відчувати прихід тих дітей, які зараз вчать. А через 8 років ті, хто сьогодні навчається в начальній початковій школі, і в наші класи будуть повністю наповнені і навчальні заклади. Тепер переселенці. Дитячими садочками забезпечені 100%. Повністю. Навіть якщо вони перебувають в мікрорайонах, де дуже наповнені дитячі садочки, їм надається перевага, знаходяться місця. Стосовно професійно-технічних навчальних закладів, двом учням ми відмовили. Чому? Тому що у них були дипломи ДНР і ЛНР. У них не було дипломів міністерських. Це ж про закінчення. Це про закінчення школа, не диплому, вибачте, свідоцтво за 9 класи. А скажіть, один хлопець вирішив на молодшого спеціаліста в ПТНЗ, в нього був кваліфікованого робітника. І якраз він не був міністерського державного зразка ДНР. І хоча мама зателефонувала і на урядову лінію, все, ми діємо тільки згідно з чинним законодавством. Всі інші влаштовані. І навіть якщо не було спеціальностей, по яких вони навчалися раніше, ми визначалися або за інтегрованими спеціальностями, близькими за змістом, або там, де вони вибирали, були близькі навчальні плани. Все. По вищих навчальних закладах аналогічно. Або близькі спеціальності, або спеціальність один до одного. Тому сьогодні ну, у нас поки немає скарг по влаштуванню. Тобто говорити, що взагалі немає проблем, ну, може ми чогось не знаємо. Тому я не буду такою самовпевненою. Але ми намагаємося вирішувати 100% всі проблеми, всі питання, з якими звертаються сьогодні стосовно дітей, переселені особи. Наскільки мені відомо, самі люди, так, в нас населення Миколаївщини допомагає дітям, ми збирали і до школи, і... Да, збирання до школи – це взагалі, я скільки знаю, у нас і в інтернатних закладах є, за рахунок чи спонсорської допомоги, чи самі батьки збирають. Тобто тут ми і ранці, як і акція була «Збери ранець», там, і це, ну, допомагають, тут без уваги не залишаються вони. Да. Ви знаєте, я ще хочу, якщо є хоч хвилинка, я хочу сказати, що ми пишаємося тим, що у нас завершився конкурс «Вчитель року». Це кожного року проводить міністерство за певними номінаціями. Цього року був обраний Миколаїв для проведення аж 4 номінацій. У нас було 4 предмети. 4 предмети, да, в тому числі хімія, образотворче мистецтво, правознавство. Складні такі предмети. Да. Ви розумієте, у нас було, скажіть, конкурсанти і експерти 98 осіб з усієї України. Да. І проходила у 3 школах нового типу класи, тобто за умовами вчитель проводить в класі, який бачить перший раз. Да. І що відмітили конкурсанти? Вони сказали, що у нас дуже чимні діти, вони вільно володіють українською мовою. Розумієте, що таке на хімії? Ще володіти українською мовою. Да, я розумію, правознавство. В місті, де більшість російськомовна. Я розумію, українська мова, вона... Потім вони показують дуже глибокі знання, у них висока швидкість мислення, вони навчені саме інноваційним підходом. Тобто була дуже висока оцінка дана нашим вчителям і нашим дітям. І нам це дуже-дуже приємно. Це не може бути неприємно. Це заслуга наших вчителів, їх роботи. І керівників. І керівників, так.
керівників, директорів школ, да, міськвнода, тому що це важливо напрямок. Я не можу подякувати нашим освітянам, поздоровити з такими успіхами і щоб тільки зростали ці успіхи. Я дякую, що сьогодні ви були з нами. Дякую. Думаю, що не в останнє. Ми з вами бачимося, дуже багато корисної інформації, багато, на жаль, залишилося поза ефіром, але 26 хвилин. Дякую. На жаль. Дякую. З нами була Кискова Ганна Леонідівна, заступник директора департаменту освіти, науки та молоді обласної державної адміністрації. Ще вам раз дякую, здоров'я, успіхів у роботі і що вас радували ваші підопічні. Дякую. Ну, а нашим діткам здоров'я, хай вони радують своїх батьків здоров'ям та успіхами у навчанні і взагалі у житті. До побачення, хай щастить.